Потому что кому-то скучно, кому не. Друзі, щоб з друзями гратися, щоб з друзями бігати, щоб з друзями якийсь в теніс займатися. Щоб погратися, і можна, щоб, якщо тобі мама не дозволяє сама на прогулянку, то можна з друзями вийти. Навіть в кафе з друзями можна. Щоб вони, щоб вже зима починається, щоб, а там в теплі краї дуже тепленько, і вони там собі ходять, вони там цілий день. Все, їм холодно, вони запам'ятовують, тому що їм холодно. І потім і там їх дісто, бо у них є мозги. Живи наповну! Відчувай усі переваги комфортного помешкання житлового комплексу на Щасливому. Затишні оселі на будь-який смак. Розвинена інфраструктура, неповторні краєвиди, власний парк для активного відпочинку. Це не казка, це ЖК на Щасливому. ЖК на Щасливому. Час бути щасливим.